Смертельне ДТП у Рівному. П'яний водій збив двох школярів. Дівчинка загинула на місці. Хлопець зараз у лікарні у тяжкому стані. Доки поліцейські оформляли аварію, керманич просто заснув у патрульному пріусі. Усі обставини трагедії з'ясовували наші кореспонденти. Аварія сталася у п'ятницю на вулиці Севастопольській у Рівному. О 19-й годині хлопець і дівчина поверталися від репетитора. Однак додому школярі не дійшли. Їх збила машина. Спочатку стукнуло, потім тормоза. Свідки кажуть, діти йшли проїжджою частиною. Тротуарів на цій вулиці немає. Люди скаржаться, тут часто ганяють водії. Пряма дорога розганяється до 100 кілометрів. У результаті ДТП Діана загинула на місці. Їй було 16 років. Її однолітку вдалося вижити. Водій, який збив дітей, одразу після трагедії заснув у патрульному пріусі. Чоловік навіть не усвідомив, що накоїв. Алкоголь у його крові зашкалював. Шановний, знаєте, що сталося? Знаєте, що сталося чи ні? Так. Відповідно до медичного освідування, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 2,75 проміле. За життя влади тепер борються лікарі. Хлопець у нейрохірургічному відділенні в палаті інтенсивної терапії. Прогнозів щодо його стану медики наразі не дають. Стан пацієнта важкий, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Загроза життю залишається. Травма пов'язана з ураженням як і центральної нервової системи, і також органів грудної клітини. Діана та Влад – учні обласного ліцею, 11-класники. У навчальному закладі оголосили траур за загиблою. У холі ліцею – фото дівчини з чорною стрічкою, біля нього квіти та лампадка. За життя хлопця молиться увесь колектив та однокласники. Діана – надзвичайно талановита дівчинка, надзвичайно талановита. І буквально вчора нелюд, я, пробачте, по-іншому не можу сказати, забрав життя цієї дівчинки. Як Влад бореться сьогодні за життя, ми молимося за нього. А Діанка лишився нестанціований танець, тому що саме із Владом вони готували на осінній бал свій конкурсний танець. У поліції кажуть, що водія затримали і не мають наміру відпускати з-під варти. За смертельну аварію, скоєну в нетверезому стані, чоловік може потрапити за грати на 8 років. Чоловіка одразу затримали, йому вже повідомили про підозру в вчиненні злочину. Обиратимуть запобіжний захід водієві завтра. Цього ж дня у Рівному поховають загиблу школярку. Владові необхідна операція. Місцевий клуб єдиноборств, де займався хлопець, оголосив про збір коштів для його лікування. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер, Рівне.